школу, і тут він приїжджає і розуміє, що він нічого не розуміє. Тут дуже багато всякого чого, але мені дуже сподобалося визначення, що таке інтелігенція. Воно розбито аж на три, починається з того, інтелігенція як така професура, інтелігенція така, і от під буквою Б іде сучасна творча богема, в якій я сміявся сам з себе, бо я тут себе не знаю, бо я тут моїх знайомих. Творча богема від 15 до 40 років. Невтомна демонстрація власної ексклюзивності, позиціонування завдяки одягу, аксесуарам та відстеженню літературних блокбастерів. Нерест отак особистості відчувається у кнайпах а-ля дзига, газова лямпа, кабінет тощо, бо там є аура. Годинами зависають в контакті чи асі на макінтоші. Дзеркальна фотомильниця обіч чи обіч. В одязі присутні хитро зав'язаний шалик чи арафатка, кульчик, срібні перстеники, вітається файка. Уважають себе креативними власниками багатющого внутрішнього світу. З напоїв преферують пиво, каву і мате. Покурюють коноплі, бували у Польщі. Єднаються у зневазі до слова «експресо» і бідлячих маршруток, в котрих їздять з огидою. Безкомпромісні противники мас-культури і неліниві аналітики авторського кіно фанатюють від Дереша, Коелю і Пілєві. Ну, звісно, обов'язково. Все поголів'я винятково постмодерністське і артхаусне. Перманентний стан інтелектуального таємничення у пошуках глибинного. На Рагульський футбол не ходять.